Галичанка ТНЕУ успішно стартувала у чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. У домашньому поєдинку вона обіграла Волинь із Луцька. У перший змагальний день без проблем здолала суперника 3-0. Наступного боротьба загострилася. Особливо напруженою стала друга партія, у якій волинянки у два пункти 27-29 таки обійшли підопічних Андрія Романовича. Далі наші землячки хоч і з помилками, але довели свою перевагу. Із рахунком 3-1 здобули у першому турі максимальних 6 очок. 23-24 жовтня дівчата проведуть гру на виїзді у Вінниці з місцевою командою «Білозгар Медуніверситет». Загалом сезон у наших спортсменів напружений. Попереду ще фінальні ігри за Кубок України. Сьогодні була дуже важка гра, тому що чомусь не настроїлися так, як має бути. Мало бути все по-другому, але маємо, що маємо. Будемо працювати над своїми помилками. Надіюсь, що буде краще трохи. Ви самі бачите, що в нас ні прийому, ні защити, ми не могли нічого зробити з цим. М'ячі літали в різні сторони, але на це є тренування. І я думаю, що ми будемо ще над цим дуже сильно працювати, щоб менше було в дальнішому таких ошибок.